Олівці, фарби та фломастери, а ще кольоровий папір, ножиці та клей – це матеріали, за допомогою яких волонтери спілкувались із пацієнтами Хмельницької обласної дитячої лікарні в рамках проєкту «Арт Хоспітал». Пояснюють, мистецтвом намагались подарувати дітлахам стаціонару позитивні емоції, що, відповідно, мало би поліпшити здоров'я. Понад 150 дітей, загальна кількість цих діток становила. За допомогою наших волонтерів з Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії ми могли надати цим діткам допомогу, аби вони себе краще відчували у лікарняних стінах в період стаціонарного лікування. Цей проєкт розпочався ще у березні. Терапія радістю тривала 3 місяці. Раз на тиждень до діток приходили молоді психологи, студенти другого курсу Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Ми підготували каскотерапію, це елемент арт-терапії. Ми підготували з ними такі, можна сказати, бесіду, розмову, знайомство. Ось ми зараз знайомляться з дітками, розказуємо, показуємо їм казкових персонажів. Також дуже б гарно провести музикотерапію. Ну і каскотерапія, це, звісно, для дітей це найкращий метод. Катерина переконана, завдяки проєкту мали змогу не лише втілити теорію на практиці, а й допомогти малечі подолати стресові ситуації у зв'язку із перебуванням в лікарні. Коли діти саме на початку заняття приходили, ми бачили, що вони якби і закриті, в них повністю як навіть очі боялись підняти, а вже якби до кінця вони розкривалися, вони вже хотіли показати свою творчість, і якби показати свої результати, проявити емоції якісь, і діти виходили всі з задоволенням і з радістю. Щотижня, коли ми приходили, діти змінювались, тобто були інші діти, а це вже якби є якийсь певний прогрес і результати того, що процес оздоровлення проходив краще. А увесь необхідний для роботи матеріал закупили за кошти благодійників обласного фонду «Карітас». Фінансування повністю взяв на себе Хмельницький обласний благодійний фонд «Карітас». Кошти збиралися до того на українській біржі благодійності. Усі небайдужі громадяни, які знали, у чому заключається проект, на що будуть спрямовані кошти, жертвували ці кошти. І тепер ми надали їм детальний звіт. Ми плануємо продовжувати цей проект, оскільки він мав дуже гарні результати, і плануємо це робити з вересня місяця. Дарина Денисенко, Сергій Захаров для інформаційного випуску.